Це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов, і ми будемо говорити про трибунал. Трибунал над Росією, трибунал над росіянами. Як, де, коли це може бути можливо? З ким ми будемо говорити? Це Антон Коранович, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України, також людина, яка має ще більше компетенції, про які він теж розкаже нам, та Олександра Романцова, виконавча директорка організації «Центр громадянських свобод», людина, яка дуже багато говорила про цю тему. Отже, за даними Офісу Генеральної прокуратури, станом на 14 серпня 2023 року зареєстровано понад 103 тисячі проваджень щодо злочинів, агресії та воєнних злочинів. Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду також розслідує ситуацію в Україні з 21 листопада 2013 року. Питання просте: чи потрібен нам трибунал? Як він буде відрізнятися від інших судів? Навіщо він нам потрібний? Чи недостатньо нам просто, в принципі, Міжнародного кримінального суду? Що це таке? Вибирай, бо тут... Я так думаю, що хтось має почати проявити лідерську функцію. Ну, давай я почну, а Антон потім підважить професійним поглядом на все це. Ми, як Центр громадянських свобод, почали документувати воєнні злочини в рамках цієї агресії, починаючи з 2014 року. Це важливе нагадування, тому що воєнні злочини ставалися і в Криму, і безпосередньо на території окупованого Донбасу. Але, звичайно, 24 лютого змінило масштаби. Все те, що ми бачили сотнями на окупованих до того територіях, абсолютно повністю заполонило будь-яку окуповану росіянами територію. І всі місця, які були під прямою окупацією, підпадали під прямі атаки на цивільних, вбивство, недоступ до необхідних ресурсів, абсолютне там знищення цивільних об'єктів, культурних, історичних, релігійних. А всі ми, власне, вся територія України стала жертвою обстрілів, абсолютно невибіркових і інших воєнних злочинів. Але насправді весь цей процес почався ще з 2014 року, так само, як і українська реакція. І тут Антон може розповісти про той кейс, що в Міжнародному суді справедливості ООН ще до 26 лютого був поданий. Дійсно. Тож Україна намагалась включити всі міжнародні трибунали або судові механізми на реакцію російської агресії, починаючи з окупації. 26 стало таким днем, коли було поданий безпосередньо позов в Міжнародний суд ООН, а Міжнародний кримінальний суд, який знаходиться в Гаазі і має юрисдикцію розглядати міжнародні злочини, 4 категорії, із яких 3 підпадають під їх юрисдикцію, це злочин протилюдності, воєнні злочини та злочин геноциду, вони, власне, намагалися реагувати вже з першого подання. Перше подання ми зробили в 2014 році після Майдану. Це 16 тисяч кейсів, які ми отримали на той момент з гарячої лінії Євромайдан СОС. Тоді ми намагалися з Міжнародної прокуратури звернути їх увагу, що це різно від злочину проти людяності, власне, атака на мирних протестантів. Тобто тут дуже важливий такий момент, що історія з Міжнародним кримінальним судом почалась дуже давно, і саме тому вони так активно відреагували, включились, зараз відкрили офіс. В нас є міжнародна розслідувальна команда, в яку входить, в тому числі розслідувачі Міжнародного кримінального суду. Тобто, все, що можна було, Україна включила. Це правда. Окей. Чи вистачає нам цього? Ні. Тому що є четвертий міжнародний злочин, який, на жаль, не покривається жодним існуючим міжнародним механізмом. Це злочин агресії. Це політичне рішення почати, замість того, щоб ресурси використовувати на розвиток власної країни, почати агресію, війну проти, наприклад, сусіду. Ну, тобто, як Росія почала по відношенню до України. І тут винуваті – це конкретно політичне керівництво за останні 9 років. Це важливо, не тільки Путін і ті навкруги, хто навкруги нього зараз, але от всі ті, хто, маючи позицію, представницьку функцію владу, не зупинили цю агресію за 9 років. Ну, повагу, пане Антоне, навіщо нам цей трибунал? Це раз. І яким він має бути? Ми так чи інакше всі от маємо в своїй уяві трибунал в Нюрнберзі.
Але ну, там були підсудні, була сторона захисту, сторона обвинувачення, був судовий процес, ще щось. Ну, типу, він буде таким, не таким. Який концепт цього трибуналу? Ну, по-перше, я переконаний, що трибунал нам потрібен. І, власне, саме тому ми працюємо разом з колегами, щоб цей трибунал був створений. Він потрібен у зв'язку з тим, що нам у цій ситуації, коли ми маємо найбільшу війну в Європі, починаючи з 45-го року, і тому, звичайно, ці історичні аналогії з Нюрнбергом, вони певною мірою, звичайно, логічні і виправдані, тому що ця війна Росії проти України – це, як мінімум, найбільша війна в Європі 45-го року. Відповідно, ми переконані, що правова відповідь на неї з боку міжнародної спільноти має бути адекватною і такою, яка буде в цілому нагадувати відповідь, яка була надана тоді у 45-46 році в Нюрнберзі. І тому ми говоримо, що за цю війну має бути понесена відповідальність, і ця відповідальність має бути те, що називається full and comprehensive, та повна і всеохоплююча, всеосяжна. Тобто за все, що зроблено на шкоду Україні, все, що зроблено у порушення міжнародного права, має бути відповідальність. І коли ми говоримо про відповідальність, ми дійсно говоримо про всі ті механізми, які ми застосовуємо станом на сьогодні. І те, про що ви почали говорити, це стосується індивідуальної кримінальної відповідальності. І тут дійсно ми говоримо про три категорії злочинів, які може розглядати, як каже Саша, Міжнародний кримінальний суд щодо ситуації в Україні. А ми говоримо про те, що національні суди України абсолютно очевидно візьмуть на себе більшу частину, абсолютно більшу з цих 100 тисяч проваджень і зможуть розглядати це в контексті статей про воєнні злочини, злочин геноциду або загальнокримінальні ординарні злочини, там, і все решта. Ми не маємо механізму відповідальності за злочин агресії. Угу. І ми не маємо компенсаційного механізму, який би нам допоміг з компенсаціями, репараціями після цієї війни. Окей, тому, а яка, ну, яка конфігурація? Хто має ходити рішення? Тому, на підставі чого? Тому ми говоримо, що в рамках руху до цієї повної всеосяжної і всеохоплюючої відповідальності нам треба заповнити оці дві прогалини. Питання компенсації, питання відповідальності злочин агресії. Я би ще додав, чому дуже важливо злочин агресії? Тому що це відповідальність за всю війну як таку. Угу. Мені здається, це важливо розуміти, що воєнний злочин – це жахливо, злочин проти людяності – це жахливо, але це елемент, це епізод, це подія. А відповідальність за злочин агресії – це відповідальність за все, що вони тут наробили. Тому я переконаний, що вона має настати. Тому має бути створений трибунал, і ми його маємо створити спільно з нашими міжнародними партнерами. А тут же далі йде питання, яким чином це можна зробити. Так? Цікаво. Що може бути правовою основою для створення цього трибуналу? Чи це буде угода України і єдиної на сьогодні універсальної міжнародної організації, Організації Об'єднаних Націй? Чи це буде багатосторонній міжнародний договір між державами? Чи, говорять наші певні міжнародні партнери, це може бути інтернаціоналізована модель на основі національної судової і юрисдикції, національної правової системи? Всі ці питання зараз в роботі. Тобто в нас є розуміння, що нам потрібен трибунал, в нас є єднання нас і міжнародних партнерів довкола цього як цілі, як принципу, як цінності, що цю агресію не можна залишити непокарану. Так, цей злочин агресії не можна залишити непокараним. Питання дійсно в тому, що ми розуміємо його предмет, ми розуміємо, так, умовно, хто може бути підозрюваним, підсуднім. Зараз найважливіше питання – знайти правову модель з тих, зокрема, які я озвучив, яким чином його найкраще створити. Якою вона буде? Тому що ми маємо непогані наміри, та, ми маємо це розуміння, але, наскільки розумію, ми не зовсім уявляємо собі остаточний інструмент імплементації наших намірів. Ну, нам його треба створити. Тобто тут дуже чітко треба, давайте повернемось, ви кажете про Нюрнберг, і, власне, там були ряд певних судів, які по відношенню до суддів, не тільки країни, але ну, дуже важливо, що це було системне рішення. І внаслідок цього, по ходу цих всіх процесів, випрацьовувалися якісь механізми ООН. Тобто це не марсіані привезли нам ООН, це не марсіані придумали, знаєте, МКС створили. От, власне, Україна зараз є лідером створення ще одного такого механізму. Тому, ну, якби, я розумію, що нам хочеться так, ми хочемо точно відпрацьовану модель, яку точно десь вже перевірили, і нам десь нема такої. Тобто всі попередні трибунали, вони відбувалися в Азії, в Африці, в різних формах конфліктів, вони нам
повноцінно не підходять. Тобто просто взяти і цю модель привести нам. У нас унікальний випадок, і цей унікальний випадок має можливість якраз штовхнути міжнародне гуманітарне право і оце міжнародне правосуддя на новий рівень еволюції. І да, це абсолютно новий, нова модель. Тому якби Це не момент зради, то, що в нас ще її нема готової остаточно. Це момент процесу і наша задача України в цьому процесі дійсно мати лідерську позицію і позицію активну. І ми дійсно працюємо не тільки для себе. Насправді, от того gap accountability, який є, оцей лак, то, що нема такого механізму, це була проблема і до нас, і для інших країн. Але вони були менші, не такі активні, як Україна, і не так готові були сопротивлятися. Тому в даному випадку ми дійсно готуємо новий етап еволюції міжнародного правосуддя. Я ще би поправив, можливо, ваше запитання. Розумієте, ми уявляємо, як він буде виглядати, трибунал. Ми уявляємо його архітектуру, структуру, що там буде, там, я не знаю, палата попереднього провадження, чи судова палата, чи апеляційна. Ні, апеляційна палата. Ми уявляємо, скільки там може бути суддів. Ми уявляємо, умовно кажучи, що має бути офіс прокурора, що має бути секретаріат. Так? Тобто, як він виглядає, ми це все розуміємо, і я думаю, що тут ми знаходимося, і наші міжнародні партнери. Потрібен фундамент. Ми розуміємо, яким чином певні вже процесуальні речі ми напрацювали, так? Щодо там, я не знаю, юридичних, технічних аспектів, питання там участі свідків, захисту інформації, все решта. Нам потрібен фундамент. Тому що допоки ми не разом з нашими міжнародними партнерами не визначили остаточно фундамент, ми не можемо рухатися по іншим елементам створення. Тому що залежно від фундаменту можуть відрізнятися певні надбудови на цей фундамент. А як він має виглядати, так, що буде входити до його юрисдикції, ми це все уявляємо. Знову ж таки, треба згадати, що вже більше місяця, як у Гаазі, працює Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України, ICPA, який, власне, займається розслідуванням. І от вам вже є орган, який розслідує злочин агресії. І це означає, що ми сказали «А». Є розслідування, значить, ми маємо сказати колись «Б», має бути створений спеціальний трибунал. Тобто це все в розумінні є. В нас працює коргруп, коаліція, в яку входить 38 держав. Ми справді вже напрацювали багато матеріалу. Оце питання ми, як тільки його закриємо, я впевнений, що нам буде далі простіше рухатися. Окей, тоді ще кілька вводних. Станом на зараз вже 38 держав підтримали створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії РФ проти України. Також нещодавно генпрокурор Андрій Костін повідомив, що координаційна група розглядає варіант створення так званого інтернаціоналізованого трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України, а також створення трибуналу на підставі резолюції Генеральної асамблеї ООН, про що ви тут і говорили. Водночас Володимир Зеленський раніше заявляв, що Україна виступає проти гібридних форматів трибуналу щодо російського злочину агресії. В чому різниця між усіма цими форматами? Чому Україна не підтримує такий гібридний формат? Чи вже підтримує? Що змінилося? Ну, бачите, тут знову ж таки, якщо спробувати розкласти це на елементи, на фрагменти. Перше, дійсно працює коаліція, коргруп, 38 держав на рівні юридичних радників Міністерства закордонних справ. Я вже про це щойно говорив. Це група, яка об'єднана на рівні принципу, цілі і цінності, що нам потрібен спеціальний трибунал. Безумовно, коли ти маєш за одним столом 38 держав, то в тебе можуть бути ситуації, коли одна держава підтримує це щось одне, дуже важко. А інша держава підтримує щось інше. Ну, мені здається, теж громадяни мають розуміти, що це складна юридична і дипломатична просто робота. Для громадян, от порівняйте це з чатиком ОСББ свого, це, і просто зрозумієте, що там є 38 дуже розумних людей. Складна юридична і дипломатична робота. Я впевнений, що ми її зробимо і результат у нас буде. А отже, об'єднання на рівні цінностей і цілі. Дійсно, є різні позиції. І зараз найбільше обговорюються дійсно дві моделі, але тут знову ж таки поправлю. Не створення трибуналу на основі чи за допомогою резолюції Генеральної асамблеї ООН, а створення трибуналу на основі угоди України з ООН,
до якої буде надана, скажімо так, прохання Генеральної асамблеї ООН до Генерального секретаря укласти угоду з Україною про створення такого трибуналу. Або друга модель, інтернаціоналізована, яку теж підтримують певні наші міжнародні партнери, це означає, що цей трибунал, він ґрунтується і базується на національній правовій судовій системі України. І, власне, те, що ви називаєте гібридом, це є інтернаціоналізований трибунал, тобто це національна модель, інтернаціоналізована із залученням міжнародних елементів. Які плюси і мінуси? Плюси, мінуси, підводні камені. Ми хочемо, щоб цей трибунал був створений як легітимний орган, який буде мати підтримку міжнародного співтовариства, тобто це найголовніше. Друге, безумовно, створення трибуналу як органу міжнародного так виглядає так, що воно буде мати більше, може мати більше позитивних моментів. Але разом з тим, ми зараз аналізуємо всі опції для того, щоб зрозуміти дійсно, яка опція є тим фундаментом, на якому ми можемо ґрунтувати побудову нашого майбутнього спеціального трибуналу. Це точно має бути трибунал, який зможе впоратися із своїм завданням. Покарати вище політичне військове керівництво Росії за злочин агресії. Тобто це хтось, хто ставить нам палки в колеса? Дивіться, цей трибунал має бути такого формату, щоб ми могли подолати міжнародний імунітет трійки, тобто президента, міністра закордонних справ і хто в нас там? Прем'єр-міністр. Прем'єр-міністра Російської Федерації безпосередньо в даному випадку, ну і в подальшому, коли, якщо це буде використовуватись для інших країн. А з одного боку, з іншого боку, для того, щоб наші судді могли дійсно впоратись от з цими тисячами кейсів, бо на міжнародний рівень, як правило, йдуть найсистематичніші, найбільші, найвищі за рівнем обвинувачуваних кейси. Але нам потрібна відповідь для кожної людини, що постраждала внаслідок цієї агресії. Відповідно, це тисячі кейсів. І в першому, і в другому ми вважаємо, що нам потрібні обидва рівні. Я маю на увазі трибунал для Путіна як ініціатива і правозахисники. Тому що коли ми говоримо про роботу національного рівня судів, нам все одно потрібна міжнародна супервізія, бо наші суди не мають такого досвіду, наші прокурори тільки навчаються зараз, ну і скільки вони навчались, багато нюансів, які потрібно радитись з колегами, які пройшли це, ще раз кажу, в Африці, в Азії, в багатьох інших конфліктах. Відповідно, цей як це інтернаціоналізований ефект, от оцей він нам потрібний в тому числі, щоб для цих тисячі кейсів безпосередньо їх розібрати і мати в подальшому статус для людей, які постраждали, і в майбутньому основу для того, щоб їм виплачувати репарації, компенсації, тобто відновлювати їх права. Ну і найголовніше. Те, що робить Росія, має бути названо злочином. Бо часто нам задають питання, ну а яке правосуддя, якщо ви Путіна не схопите, і він або там сховається, або його вб'ють там в Російській Федерації. Правосуддя починається з того, що щось називає конкретно злочином. Можливо, до речі, один з варіантів і непоганий. Поганий, якщо всі скажуть, ну все, Путіна нема, відповідно, правосуддя встановлено. Ні. Ми бачимо після власне, мільйонів злочинів проти України і інших республік, протягом Радянського Союзу, що якщо ти не називаєш преступника преступником, а його дію злочинами, то з'являється який-небудь Путін, який каже, чудовий менеджер Сталін, чудова модель Радянський Союз. Да? Тобто, і вони завжди кажуть, а чому ні, його ж ніхто не засуджував, це ж тобі не Третій Рейх і Гітлер. Тобто оця проблема, ми вже на неї натикалися, вона тут має історичне значення, правосуддя має бути, починаючи з того, що ці дії назвали злочином. Люди, які від них постраждали, назвали, власне, вижившими або, да, або жертвами. І в подальшому ми включили все навкруг. Не тільки засудження і переслідування тих, хто це зробив, але й відновлення, реабілітацію, власне, тих, хто постраждав. Питав, хто ставить палки в колеса і як? Я би сказав, що я не можу сказати, я не бачу, що нам хтось ставить палки в колеса. У нас є міжнародні партнери, які нас, знову ж таки, підтримують і розуміють нашу ціль, нашу мету. Реально підтримують? Не імітують співучасті? Ну, з того, що ми бачимо, то підтримують. І тут я би, знаєте, з точки зору юриста-міжнародника сказав, що
це дуже важливий кейс взагалі для міжнародного співтовариства в цілому. І не тільки через те, що це там найбільша війна в Європі, це там агресія з боку постійного члена Ради безпеки ООН. Ми маємо наріжні камені сучасного міжнародного права, які називаються основними принципами міжнародного права, зокрема, цілями і принципами Організації Об'єднаних Націй, вони записані в статті 2 статуту ООН. Основним, знаєте, як це як Вселенський Патріарх, першим серед рівних є принцип незастосування, є принцип незастосування сили або погрози силою, так? Тому що від нього відходять ці інші принципи. Якщо зараз ми не знайдемо механізм відповідальності за порушення принципу незастосування сили і погрози силою і не впровадимо в реальне життя концепцію злочину агресії, якої не було впроваджено в реальне життя після 45-46 року, на згаданому вам у Нюрнберзькому процесі, злочин агресії був. Він називався злочинами проти миру. Якщо це зараз не буде зроблено, то взагалі виникає питання, а чи діє цей принцип на застосування сили поза силою? Чи його можна обійти будь-коли, будь-кому, незалежно від будь-якої ситуації? А чи є взагалі, чи існує злочин агресії? Чи він не існує і за нього ніколи не може бути покарання? Мені здається, що це певним чином такий лакмусовий папірець. Якщо ми зараз знайдемо механізм разом з нашими міжнародними партнерами, тому я впевнений, це важливо для наших міжнародних партнерів. Тобто ми фактично створюємо прецедент. Ми дуже чітко що говоримо, що ми не створюємо прецедент, тому що нам потрібен спецтрибунал, механізм відповідальності за злочин агресії проти України. В нас немає, знаєте, бажання створити щось універсальне, тим більше, що в ідеальному світі цей злочин має підпадати під юрисдикцію, і юрисдикцію має здійснювати щодо нього Міжнародний кримінальний суд. Тобто я би не сказав, що ми створюємо прецедент, але якщо не буде реакції в цьому конкретному випадку, то її може не бути ніколи. Ну як це ми не створюємо прецедент? По факту, зараз, наскільки я розумію, я не юрист. Добре, якщо от ця історія вона не описана, вона існувала поза системою координат юридичних, то ми фактично зараз ці координати все одно створюємо. Там допомагаємо Ми говоримо, що має бути створено трибунал, і нам треба знайти рецепт, фундамент, як його створити. Але ми не створюємо прецедент для інших ситуацій. Можливо, в інших ситуаціях вони будуть створені інакше. Тобто в цьому плані, так, що таке прецедент? Ну, це не тільки агресії, це не тільки ситуація, так, а це і, скажімо, механізм, як це все створюється. Тут ми не маємо таких такої мети, таких амбіцій. Нам треба відповідальність за злочин агресії для нас тут зараз. А далі, будь ласка, якщо держави-учасниці Римського статуту вирішать, що їм потрібно змінити юрисдикцію МКС щодо злочину агресії, welcome, абсолютно. Але якщо не буде реакції тут, то її вже не буде ніколи і ніде. Ну, ми дійсно дуже за те, щоб Міжнародний кримінальний суд розвивався взагалі як механізм, як постійний. Але там наразі неможливо просто взяти і включити. Там є опис злочину агресії, просто взяти і включити, щоб він нарешті свою юрисдикцію цей злочин покривав. Відповідно, я думаю, да, цілком можливо, що коли ми створимо цей трибунал, то це просто підштовхне нарешті в МКС включити цю частину, і цей трибунал, так як раніше трибунал по Югославії, трибунал по Руанді, да, він був предвісником створення постійного Міжнародного кримінального суду. Це може бути так. Окей, я так розумію, що ми вже назвали предмет злочину – це агресія. Я хотів би доуточнити, от інші злочини, які описані Міжнародним кримінальним судом, в тому числі це геноцид, чи будуть вони рухатися паралельним треком, чи вони теж будуть об'єднані в рамках цього трибуналу, яким чином будуть збиратися докази, хто їх збирає, яким чином вони будуть верифіковані, хто має визначити, що це справжній належний доказ. Ну, щодо нашого спецтрибуналу, це буде виключно злочин агресії. І це позиція і наша, і наші міжнародні партнери підтримують такий підхід. Тому що ми не створюємо п'яте колесо, ми не винаходимо там автомобіль, велосипед заново. Ми говоримо, в нас є прогалина щодо злочину агресії, треба закрити. Інші три категорії найтяжчих міжнародних злочинів – геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини – покриваються Міжнародним кримінальним судом. Тому нам і не потрібно створювати щось нове. Ну, це було б нерозумно і нелогічно. Плюс у нас є національні суди, які можуть теж притягати до відповідальності за
воєнні злочини і за геноцид. На жаль, поки що не за злочини проти людяності. Така стаття, на жаль, відсутня в Кримінальному кодексі України станом на зараз. Відповідно, тільки злочин агресії. І, зокрема, це може бути інформація, розслідування, кримінальні провадження, які містяться в національній юрисдикції і які, я знову ж таки, ще раз повторюсь, зараз проводиться розслідування в рамках Міжнародного центру з кримінального переслідування щодо злочину агресії проти України. Це якраз і задумувався як орган, як інституція, яка зможе згрупувати ці всі, та, цю всю інформацію, мати відповідні indictments, підозри чи розслідування чи інформацію з розслідування, яка буде використана спеціальним трибуналом. Тому по злочину агресії все в принципі просто. Це досить простий злочин в доведенні, і тут сильних питань з документуванням, з фіксацією немає. Тому все одно, це тому, що, от воно ж має там, безумовно, наша прокуратура покладе, достатньо буде цього? І тому от зараз дуже важливо, що створено цей центр, тому що наші колеги з Офісу Генерального прокурора, колеги з генеральних прокуратур інших держав спільної слідчої групи працюють разом, обмінюються інформацією, і це все буде лягати в основу єдиного провадження. А по воєнним злочинам, злочинам геноциду, злочинам проти людяності, звичайно, це більш комплексна робота. Наші прокурори працюють, Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду працює, правозахисники працюють, надають всю інформацію органам прокуратури. Отак воно все і формується. MH17, в принципі, якщо ми будемо спиратися все одно на якісь аналогії, там судовий процес у справі тривав 2 роки, слідство тривало 5 років. А скільки може тривати слідство і судовий процес по такому трибуналу, який ми хочемо? Ми вже маємо більше 100 тисяч епізодів, і це ще ми не докупували ті частини України, які по 8, по 9 років окупації. Ще раз повторюсь, що таке окупація? Це не просто зміна прапору, це воєнні злочини кожного дня, тобто епізоди фактично злочинів агресії кожного дня. Тобто за нам вдалося з 14-го року по 24 лютого 22-го року задокументувати 10 тисяч злочинів. Ну, це при мінімальному доступі до цих окупованих територій. Що ми врешті-решт, докупуючи всі території, знайдемо, що зможемо зафіксувати, тому що, як на мене, стерття з землі Маріуполя і зараз його реконструкція, як називається Російська Федерація, це частина, по суті, програми знищення потенційних доказів, і в нас лишаються тільки живі люди, які є свідками. Тобто це дуже велика робота збирати всю цю інформацію, щоб поки люди не забули, не поміняли пам'ять на основі того, що вони чули. Це нормальний процес, але просто це ще дуже є дуже такі сенситивні злочини, сексуалізовані, наприклад, злочини. Вони будуть з'являтися, інформація про них там через 5 років, через 10. І тому це для нас робота фактично на 50-100 років точно, для того, щоб жодна постраждала людина не осталася поза цим. Але чекати 50 років. Тому не треба чекати. Тому ми працюємо вже зараз до тих пір, поки це все, навіть в нас йдуть бойові дії. Тому як тільки в нас є максимально гарантована якась деокупована територія, ми домовляємось про те, що їде туди документатор. Є дуже просте питання. Так. Насправді, через скільки років от ми перемогли, через скільки років ми можемо... Що ти хочеш почути на це питання? Якийсь прогноз? Ну, об'єктивно. Люди люблять чіткі цифри і прогнози. Дорогі люди, якщо ми будемо чекати чи надіятись, ніколи цього не відбудеться. Нам треба це зробити. Розумієш, в чому різниця? Тобто кожного разу, коли мене журналісти питають, коли ми очікуємо, ми не очікуємо, ми робимо. Якщо кожного дня ми будемо для цього щось зробити, це станеться. Якщо не будемо, то цього навіть може не статися. Тобто це не те, чого можна дочекатися. Тому працює держава, тому працюють правозахисники, тому ми включаємо, навіть є волонтери у нас за кордоном, які спілкуються з людьми, які виїхали з України, щоб зберегти їх свідчення, ну, найшвидше, щоб їх передати в загальну базу. Тому існують бази, які систематизують, бо Міжнародний кримінальний суд, ти не прийдеш, у нас один кейс. Ти маєш доказати, що обстрілюють школи чи використовують їх незаконно як воєнні об'єкти, захоплюють російські, всюди, де вони прийшли, по всіх 6 напрямках, де вони намагалися окупувати Україну. І там, де ми їх звільнили, ми маємо ці докази. Тобто це така робота, в яку, по суті, має бути включений фактично кожний громадянин України. В підтримку цієї інформаційної бази, в підтримку процесу і
систематизація, яка буде довгою. Тому я вважаю, що за кейси відкривати можна вже завтра. І проти Путіна, і по Вагнеру, і по Каховській електростанції, і по захопленню Запорізької атомної електростанції, і по обстрілах, і по геноциду в Маріуполі. Ми будемо презентувати в Харкові 24-го наше звернення до МКС щодо отих злочинів, які обстріл цивільних об'єктів. 28-го тут в Екоінформі ми будемо презентувати звернення власне групи Трибунал для Путіна до МКС щодо геноциду Маріуполя. В подальшому ми збираємо, аналізуємо, передаємо, так само будемо передавати звернення, що буде стосуватися тортурів, позасудових страт стрілецькою зброєю, викрадення і насильницького переміщення. Тобто зараз це вже такий наш є масив інформації, завдяки якому ми можемо системно передавати цю інформацію такими от великими зверненнями. Що це означає? Це означає, що Офіс прокурора це отримує і накопичивши певний такий залізний насправді базис певних доказів, вони можуть ще когось звинувачувати. Тобто Путіна і Марію Львову-Білову вони звинуватили, маючи вже якийсь набір доказів, але ці докази продовжують надходити. Тобто так само відкривати наступний кейс для них – це мати певний об'єм доказів. Бо захист в Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді дуже щільний. Ти не можеш просто без доказів сказати, я когось звинувачую. Там справедливий суд, тобто там буде захист, там буде, в тебе має бути залізні. До речі, повертаючись до палок і колес, а через, умовно, через РАДБС ООН або через Росію не може збити взагалі все це? Тут справа в тому, що мені здається, на попереднє ваше запитання, ще з точки зору юридичної варто спробувати відповісти. Мені здається, теж нам потрібно розуміти, що в нас в багатьох очах Нюрнберзький і Токійський процес, зокрема Нюрнберзький, так? Ну, за Токійський ми мало стежили. Ну, звичайно, Нюрнберзький. І це відбулося там, тоді... Там, до речі, уникнення від відповідальності. Це відбулося дуже швидко. Тобто Нюрнберзький процес – це дуже класна швидкість. Насправді, в міжнародному праві є така, дійсно, знаєте, є такий вислів, що «Wheels of justice grind slowly, but they grind». Та? Тобто колеса правосуддя крутяться повільно, але вони крутяться. Мілошевич так не дочекав. Розумієте? І він, так, він помер до оголошення вироку, але під час процесу. Тобто, про що йдеться? Ці процеси, так, на жаль, не є швидкими. Але їх треба робити, і їх треба робити зараз. Знову ж таки, аналогія з Другою світовою. Вперше про те, що воєнних злочинців треба притягнути до відповідальності, союзні держави цей принцип прописали в січні 42-го року в Лондонській декларації. Тоді ще, можливо, ніхто не розумів, як завершиться ця війна, коли і як, але принцип був закладений. І, по суті, в 45-му році він був реалізований. Тому зараз нам треба це все робити для того, щоб коли настане день X, він настане, може, до кінця війни, так? Тобто, абсолютно, ми мали бути готовими з юридичними відповідями на всі ці питання. Тепер повернемося ревено ано мутон, до наших баранів. Злочин агресії – це досить простий злочин в доведенні. Що це таке? Це напад на іншу державу. А в ситуації, коли цю агресію визнають агресією, власне кажучи, все цивілізоване співтовариство та суспільство міжнародне, нам потрібно дипломатичне зокрема, рішення, з Генеральною асамблеєю ООН. Тобто, нам потрібно зараз дипломатичне рішення, політичне, юридичне, щодо фундаменту. Тому що я переконаний, що це ключова задача. Я думаю, і ми спілкувалися з нашими колегами, які працювали в міжнародних трибуналах, ордер на арешт, індайтмент, підозра щодо злочину агресії – це декілька місяців. Тому що він простий. А вже з наявністю того матеріалу, який буде напрацьований цим міжнародним центром, який вже працює в Гаазі, тобто в нас є вже, в принципі, той масив, який ми можемо використати для цього. Головне зараз – це рішення, як ми рухаємося далі. А насправді, по тій швидкості судових процесів, які ми бачимо, ну, слухайте, ми щойно в червні, це інша тема, це не тема індивідуальної відповідальності, але ми в червні мали перші слухання України проти Росії в Гаазі по суті справи. Це непогано, це добре. Так завжди хочеться швидше. Завжди. А повірте, що ми, українські юристи, робимо все для того, щоб це було якомога швидше. Дуже дякую вам за те, що згадали Токійський трибунал, да, тому що він в мене випав з поля зору, коли я готувався.
Я теж знову-таки не юрист, але мені здавалося, що Токійський трибунал – це трибунал про те, про політичні рішення і про уникнення відповідальності, тому що там, наприклад, з відповідальності був за дужки фактично винесений імператор Японії в обмін на деякі речі. Тому хотілося вас запитати, а чи кого ми будемо тут обвинувачувати? Хто буде обвинувачуватися? Це правляча верхівка, це менеджери середньої ланки? Чи це насправді конкретні виконавці? От звідки він починається, з кого і де він закінчиться? Ну, про Токійський трибунал ми згадали безумовно, тому що він дуже схожий на Нюрнберзький, і там були ті три самі категорії злочинів: злочин агресії, злочини проти миру, наслідки воєнні різні. Злочини, злочини проти людяності. Однаково це значний крок для міжнародного кримінального правосуддя. Тепер щодо спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Злочин агресії – це елітарний злочин. Він може вчинятися тільки тими особами, які знаходяться на посаді або фактично в стані давати накази на ведення агресивної війни. Тобто, ймовірно, знову ж таки, це вирішуватиме трибунал, це вирішуватимуть судді, кого притягати до відповідальності, не ми з вами тут, це зрозуміло. Але якщо ми можемо подивитися, це можливо може бути 20 осіб, представників топ-політичної військової керівництва Російської Федерації, скажімо, умовно, постійні члени Радбезу Російської Федерації, які приймали рішення про агресію проти України і які здійснювали кроки на виконання цього рішення. Командувачі родів військ, командувачі Росгвардії, Збройних сил Російської Федерації, тобто топ-рівень. Але дуже важливо, що це не означає, що ми зупиняємося на умовних 20 особах і кажемо, всі інші не мають нести відповідальності. Мають. Просто за інші злочини, зокрема за воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид в національних судах України, інших держав світу або Міжнародному кримінальному суді. Тобто те, що злочин агресія елітарна і за нього очевидно, ймовірно, не буде покарана велика кількість осіб, не означає, що основний масив російських воєнних злочинців, ці тисячі злочинців, лишаться непокараними. А от нижчий рівень, ну це дуже важко про це говорити. Ну я думаю, що командувачі родів військ там мають бути. Окей. Точно. Далі нижче, це вже, я думаю, треба дивитися по кейсам. Ну, по-перше, це ж знов таки, ми якраз говоримо про скільки часу це займе. Чим більше ми беремо коло, ну там намагаємося, я не знаю, там вже Гіркіна захопити, хоча він не є представником якби офіційного структури. Ну, маю на увазі, що захопити як ту людину, яка розпочала бойові дії на Донбасі, де-факто. Тобто, якщо ми будемо говорити про нього як польового командира, то значно конкретніше взяти його, наприклад, в кейс в Міжнародному кримінальному суді, де є відповідальність польових командирів. Ну, його діяльність на Донбасі так точно, тому що те, що він там робив, смерть рибака, утримання людей, масові захоронення, перші ми знайшли саме там 28 людей в Слав'янську. Тобто, це його, ну, його легше розглядати, оскільки він позасистемний, в Міжнародному кримінальному суді як польового командира, грубо кажучи, да? І це простіше, швидше, ніж його намагатися включити в кейс в рамках трибуналу проти злочину агресії. Злочин агресії – це ж найважливіше, що в людини була влада, повноваження, ресурси, політична позиція розпочати війну або не розпочинати. І вона, падлюка, вибрала розпочати. Тобто оце засуджується, оце найголовніше. Як нам долати імунітет, про який ви говорили? Це питання номер раз і питання номер два. Давайте його потім поставимо. Це одне з найскладніших питань. І знову ж таки, за цим столом тут зараз ми навряд чи знайдемо ідеальну відповідь на це запитання. Але спробуємо. Коли ми говоримо про імунітети і їх подолання, ми маємо на увазі два типи імунітетів. Перший називається функціональний імунітет, імунітет раціоне матерія. Це означає, що особа має імунітет за своєю посадою, за своїми посадовими обов'язками. Цей імунітет, вочевидь, зможе подолати будь-який трибунал, незалежно від формату його створення. Тобто, це імунітет осіб, які умовно починаються з номеру 4 і нижче. Тобто це може бути і міністр оборони, це може бути міністр внутрішніх справ, це може бути командувач війська, армії, командувач Росгвардії і все решта. Герасимов, де ваш імунітет? Тобто ці люди не мають персонального імунітету, вони мають функціональний імунітет. І вочевидь, що цей імунітет може подолати будь-який трибунал, незалежно від його створення, моделі його створення. Плюс функціональним імунітетом також володіють колишні члени трійки. Окей. Але
функціональний імунітет колишніх членів трійки теж виглядає так, що зможе подолати будь-який трибунал. Тому питання виникає в персональних імунітетах, в другій категорії персональних імунітетах чинної трійки, яким чинна трійка, глава держави, глава уряду, міністр закордонних справ, володіють силу своєї особливої позиції представляти державу в міжнародних відносинах. Тут питання залишається відкритим, але вочевидь, чим більш міжнародний трибунал, чим більша в ньому міжнародна підтримка, чим більше в ньому міжнародних елементів, тим більше в нього здатності буде подолати і цю категорію імунітетів. Але, зазначу ще раз, дисклеймер, питання непросте. Тоді непросте питання номер 2. Заочний формат цього трибуналу, наскільки він можливий? Ну, в принципі, нас ж навіть після того, як ми виграємо війну, насправді те, що в Росії поміняється політична верхівка, не є автоматичним. Це означає, що ці люди можуть залишитися при владі. Ну, чи є буде взагалі ресурс на той момент у російської популяції мати якусь систему політичного представництва, не зрозуміло. Ну, давайте представимо, що буде. Да? І при владі залишаються ті самі люди, да? Той самий Путін, який має імунітет. Чи можемо ми проводити цей трибунал у так от заочному форматі? Це теж залежить від фундаменту. Тому що, якщо ми створюємо міжнародний трибунал на основі угоди з ООН або на основі багатостороннього міжнародного договору, якщо це без Ради безпеки, якщо це через Генасамблею, то не вийде торпедувати. То на найвищий орган. Абсолютно. Тобто, якщо ми створюємо міжнародний трибунал, то шансів мати заочне провадження небагато. Адже, в принципі, всі міжнародні трибунали не працюють заочно. Тільки два винятки, згаданий вами Нюрнберзький трибунал і справа Мартіна Бормана, звичайно, і спеціальний трибунал по Лівану, який теж там є багато в чому інтернаціоналізованим. Якщо ми говоримо про інтернаціоналізовану модель, тобто та, яка виходить з національної судової правової системи, то якщо це держава, яка знає заочне провадження в своєму законодавстві, ми знаємо. Ну і це ж ми говоримо не тільки про Україну, є ще інші держави, які знають заочне провадження, то таких шансів виглядає, що більше. Але знову ж таки, це питання, яке, знаєте, тобто, коли ти знайдеш фундамент, ти потім почнеш на ці питання вже шукати дуже конкретні відповіді. Але виглядає так, що дійсно заочне провадження в цілому, про це можна думати і варто думати. Ви Юрію сказали, але все одно не зрозуміло. Питання ж таке, важливе чи неможливе? Наразі, про це можна говорити. Да, про це можна говорити так само. Бо, ще раз, тут дуже важливий аспект. Ми в новій ері воєн. Всі війни, які зараз відбуваються на планеті Земля, а там Міжнародний інститут вивчення війни говорить там приблизно про 36 конфліктів, які прямо в стадії війни, 13 з них більше 10 років. Всі вони гібридні, всі вони в форматі міксу не тільки воєнних дій, але інформаційних дій, економічних дій, якихось міксовано внутрішньо-зовнішніх. І український в даному випадку, от наш кейс, оцей напад на Росію, він теж дуже такий гібний. І це нова форма. Тому, коли ми говоримо прям про Національний Нідерландський суд, який має от заочно MH17, де він мав цю форму, це Нідерланд саме для себе вирішили. Але Нідерланди справлялися з такою ж гібридною фактично загрозою, бо це був міксований літак, це була наче непонятна хто проксі-група, чи вона представляла на той момент Росію, чи не представляла. Тобто дуже багато моментів. Я взагалі не вірю в те, що Путін доживе до моменту в будь-якому вигляді. Ну, наша віра прийняти. І, в принципі, ні, маю на увазі, що Путін створив суспільство, в якому є вищою цінністю фактично насильництво. І це насильництво, скоріш за все, як тільки станеться, що він буде невигідний Росії, насильництво, скоріш за все, по відношенню до нього просто спрацює. Для нас це буде не дуже добре, тому що краще його все ж таки засудити і мати після цього наслідки цим якихось інші від цього рішення. Каддафі – приклад тому. Тобто сам Каддафі, можна сказати, був якимось чином покараний. Але хотілося б, щоб це було повноцінне слухання, де кожен аспект його діяльності був засуджений безпосередньо
після цього політики в світі розуміли, що це буде розглядатися під мікроскопом, так робити не можна в жодному аспекті. Тому в ідеалі Путін сидящий і дрожащий за склом чи решіткою в залі засідання, а всі ми, не знаю, отримали задоволення від процесу правосуддя. Так само, як і тройка, так само, як і ті, хто безпосередньо, як нижче номер 4, да? От, бо це дає значно більше нам з точки зору подальших точок, як працювати над тим, щоб такого, по-перше, а, ніколи не повторилося, а, б, як попередити навіть паростки такого, що десь це може статися. От, тому, да, хотілося б, щоб засудження відбулося, але навіть до процеси до цього, які будуть запущені, вони будуть вже важливі. Визнання дійсно, наприклад, аргументів, доказів, да. Визнання доказів реальними, визнання, що да, дійсно це злочин відбувся і так само. Якщо ми говоримо про виконавців, багато з них загине на полі битви. І, власне, наші захисники-захисниці працюють саме над цим, щоб їх вже це догнало прямо зараз. Але це зовсім не означає, що якщо вони померли, то цього процесу визнання їх дій злочинами не сталося. Ну, це теж дуже важливо. Сидить Путін з лінії клітці, дочитує свого улюбленого Іліна. От, хто посадить оцих от десятки тисяч росіян, і як їх будуть, хто буде опікуватися цими злочинцями, які конкретно гвалтували, вбивали, така велика кількість, безумовно, це питання для національних судів. І це величезне навантаження України або інших держав, які мають відповідні кримінальні провадження. Це величезний масив, тобто такого навантаження не мала ні одна судова система світу вже дуже давно. Але очевидно, що коли ми говоримо про спеціальний трибунал щодо злочину агресії, це знову ж таки два десятки людей. Коли ми говоримо про міжнародний кримінальний суд, дуже важливий. Ну це теж, це вочевидь не може бути дуже багато людей. Це не будуть сотні обвинувачених. Тому оці всі тисячі, це безумовно піде навантаження на національну судову систему. Тобто конкретні офіцери є командна відповідальність за те, що вони не контролювали дії або видавали накази. А кримінальний суд буде шукати найвищу ланку, яка, власне, призвела до цієї діяльності. Там, грубо кажучи, якщо Путін сказав, принесіть мені на блюдечки Україну, а Шойгу прийняв рішення, що стріляти будемо по всім, то Шойгу відповідає за цей наказ. Тобто отут міжнародний кримінальний суд буде брати оцих велику рибу, так, як вони кажуть. Ті, що внизу, це, звичайно, будуть трибунали, от, скоріш за все, на національному потрібно рівні. Потрібно посилювати українські суди? Безумовно. Звичайно. Тобто, так, і це аксіома, і ми знаємо, що і міжнародні партнери зараз працюють. Чому ми не чуємо про це, там, наприклад, на рівні нашого істеблішменту? Ну, знову ж таки, це абсолютно, з точки зору міжнародного права, це абсолютно очевидно, що майже все буде розглядатися в національних судах. І це величезне навантаження. Чому? Ми вже маємо підтримку, там, скажімо, органів прокуратури з боку міжнародних партнерів, так? Створення цих прокурорів, судів треба, не знаю, на порядки збільшувати. Але та підтримка, безумовно, буде потрібна. Ну, судова реформа є в частині, власне, нашої співробітності з міжнародними партнерами і входу в ЄС. Ні, просто це буде її частина. Це буде її частина. Але якщо ми говоримо саме про переварювання нашої судової системи от тих тисяч кейсів, то це перш за все навчання і досвід, і це вже зараз відбувається, і Генеральний офіс прокурора навчає, там має партнерські проекти з навчання прокурорів, так само навчання суддів вже входить в різні проекти, там, які підтримуються. Звичайно, це величезне, перш за все, кадрове питання. Ну, скільки людей і скільки кейсів вони мають розглядати. І да, це знов-таки домашнє завдання для нас. Зрозуміло, тоді може останнє таке питання, що є у нас кримінальна компонента, да, чи там агресія, злочин. А є у нас компонента, наскільки розумію, економічна, тому що ми говоримо, там, що частина покарання має бути в відшкодуванні. Наскільки цей трибунал буде уповноважений говорити про це, яким чином він це буде вирішувати, який може бути механізм, якщо це буде компетенція цього трибуналу? Тут, знову ж таки, можливо, варто говорити трошки ширше. Є два рівні відповідальності за всі ті порушення міжнародного права, які чинить Росія і громадяни. Індивідуальна відповідальність, кримінальна, про яку ми зараз з вами тут говоримо. І є відповідальність держави, Російська Федерація. І от якраз, коли ми говоримо про відповідальність Російської Федерації, ми говоримо про міжнародні суди, де слухаються міждержавні справи.
Так, а це зовсім інша матерія. Це Міжнародний суд ООН сьогодні згаданий, але це інша тематика, де в нас є дві справи проти Росії. Це Європейський суд з прав людини, це трибунали з морського права, створені на основі UNCLOS, да, конвенції з морського права. І, власне, певна компенсація може йти, зокрема, наприклад, з рішень Міжнародного суду ООН. Тому що в практиці Міжнародного суду ООН, коли є рішення по суті, і одна держава визнається такою, що порушила певну міжнародну конвенцію, то призначається умовно наступна стадія слухань по репараціям. Але це не є системна відповідь на питання, це відповідь щодо порушень конкретних міжнародних договорів. Системна відповідь, нам треба компенсаційний механізм, який буде займатися, який буде наповнюватися за рахунок активів Російської Федерації, і за рахунок цих активів будуть отримувати відшкодування і громадяни України, і юридичні особи, і держава Україна за всі ті порушення, які Російська Федерація чинить. Чи має цей трибунал просто напрацьовувати або визначати долю застосування такого? Ні. Це, тобто це окремо? Це технічно-юридично окремий трек. Політично, звичайно, і ідеологічно – це дві частини одного важливого механізму, але юридично і технічно – це різні треки. Тобто, якщо підсумувати, то цей трибунал, він буде займатися тільки фактично великою рибою, так, де він посадить фактично до двох десятків осіб, які ухвалили рішення, які фактично могли впливати на те, що відбувся акт агресії. І проводяться як в життя вже, от дивіться, скільки часу. Це фантастично, що ми сьогодні розібралися в цій темі, тому що про неї багато говорять, не всі розуміють, а стало трошки ясніше, в тому числі і мені. З нами сьогодні були Антон Кореневич, посол з особливого доручення Міністерства закордонних справ України, та Олександра Романцова, виконавча директорка організації «Центр громадянських свобод». З вами також був Василь Самохвалов. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наш плейліст, ставте лайки, коментуйте, і ми обов'язково побачимось.